Продовжують ефір 34-го телеканалу «Деталі спорт» з підсумком п'ятниці 21 червня. Вітаю! Другий день всеукраїнського турніра з футболу. Шкіряний м'яч серед хлопців 2001 року народження визначив команди, які зіграють за перше, третє, п'яте та сьоме місця. У головному поєдинку зустрінуться Харків і Львів. За бронзу посперечаються Тернопіль і Кременчук. Команда Дніпропетровська після поразки конкурентам вийде на поле у матчі за втішне п'яте місце. Усе найцікавіше, що відбулося у другий день шкіряного м'яча, зібрав один репортаж Павло Петренко. Стартовий день турніру «Шкіряний м'яч» визначив переможців в індивідуальних змаганнях на техніку. Найвличнішим футболістом став хлопець з Тернополя. В ударах на дальність не було рівних кіровоградцю, а серед джонглерів перемогу здобув представник Дніпропетровська. На жаль, для міста на Дніпрі це стало єдиним першим місцем у фінальній частині шкіряного м'яча. Після вдалого старту в груповому етапі перемога над Кіровоградом 3-1, а також бойова нічия з харків'янами, дніпропетровська команда школи номер 54 не змогла обіграти Кременчук, маючи декілька чудових шансів, аби вирішити долю гри. Ще у першому таймі більш влучними опинилися суперники. У підсумку 1-0 на користь Кременчука. Наставник дніпропетровського колективу справедливо відзначив, що свої моменти треба реалізовувати. Футбол непредсказуєм. Казалось би, все складалось дуже здорово. Ми хазяїва, підтримка зрителей. Вот. Задел вчора зробили хороший. Дуже сильну команду уверенно обіграли. Не забиваєш ти, заб'ють тебе. От сьогодні дважди вийшло так. Ну, я вважаю, що основна наша, так сказать, беда в том, что у нас состав неплохой, основной состав, но замена очень слабая. До речі, за матчем спостерігав видатний радянський футболіст, екс-гравець «Динамо Київ» і «Дніпра», а нині голова клубу «Шкіряний м'яч» Андрій Біба. Це будущее нашого взрослого футболу, тому треба вот їм уделяти дуже багато уваги. Я думаю, що от з цих мальчишек появятся скоро свои Блохины, свои Мунтяны, свои Ребровы, свои Шевченко. И я просто желаю им хорошей игры. Отже, переможцем групи А стала команда Харкова, яка в останньому матчі перемогла Кіровоград 1-0. Другим став колектив з Кременчука. В іншій групі з максимальним показником фінішували львів'яни. Другим став Тернопіль. Отже, у суботу у грі за золото шкіряного м'яча зійдуться Львів-Харків. За третє місце зіграють Кременчук і Тернопіль. А за п'яте місце турніру бореться Дніпропетровськ і Джанкой. Початок матчу о 9:45. Сьогодні в Дніпропетровській обласній школі вищої спортивної майстерності пройшла цікава акція за участі наших зіркових спортсменів, вихованців ШВСМ. Напередодні Міжнародного олімпійського дня, який відзначається у всьому світі 23 червня на території головної бази ШВСМ, що на Монастирському острові, відомі атлети та тренери оновили сквер олімпійських надій. В квітні тут були висаджені маленькі ялинки, а тепер їх сусідами стануть троянди. 80 кущів будуть прикрашати територію ШВСМ. У команді активістів були срібні призерки Олімпійських ігор в Атланті з веслування академічного Олена Ронжина та Діна Мівтахутдінова, олімпійські чемпіонки Лондону Яна Дементьєва та Наталя Довгодько, багаторазові призери чемпіонатів Європи з веслування академічного Володимир Павловський, Світлана Новиченко та багато інших. По ініціативі нашого директора Діни Артуровни, вот мы еще высаживаем розы, украшаем это наш дом, потому что мы здесь проводим очень много времени, больше, чем дома. И, ну, всегда это вот наш вид спорта связан с природой. Хочется, чтобы было вокруг красиво. И своим вот примером детям, которые рядом с нами тренируются, они просто видят не то, что мы рядом с ними тренируемся, но мы еще облагораживаем базу. То есть мы думаем, что это такой положительный пример. Дніпропетровський яхтсмен Андрій Гусенко продовжує підготовку до чемпіонату Європи. На сьогодні 25-річний атлет, призер юніорського чемпіонату світу, посідає високий 11-й рядок світового рейтингу класу яхт-фін. Через участь в двох головних офіційних стартах нинішнього сезону, чемпіонатах Європи та світу, Андрій спробує напряму відібратися на Олімпійські ігри у Ріо-де-Жанейро 2016. Мы этот чемпионат Европы, и который будет проходить с 19 по 28 июля в Варнемюнде в Германии, и затем в конце августа чемпионат мира в Таллине, мы их рассматриваем как проходящие этапы и подготовка к чемпионату мира 2014 года, где будет непосредственный отбор на Олимпийские игры. Отбирается 12 стран, это 50% всего на Олимпийских играх будут участвовать 24 страны, остальные 50% уже в 2016 году будет отбираться по континентам.
Так, традиційно проходить одне з тренувань в акваторії Дніпра. Сьогодні заняттям на воді Андрій не дуже задоволений, бо немає вітру. Часто в день він може провести на воді два, а то й три тренування. Одне з них ранкове замість зарядки. Підготовку до Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро Андрій Гусенко розпочав ще в грудні 2012 року з завоювання срібла на іспанській різдвяній регаті у Паламасі. Далі він фінішував 11-м на Каннській регаті, 19-м на іспанському етапі Кубка світу та 23-м на французькому етапі Кубка світу. Змагання серед елітних спортсменів принесли близько 500 залікових балів в особистий рейтинг спортсмена. Згідно з останнім рейтингом Міжнародної федерації вітрильного спорту ІСАФ від 17 червня 2013 року, українець розташувався на 11-му рядку. Андрій провів підготовку, три рази літав в Валенсію, де академія, Європейська академія парусного спорту, іменно в класі ФІН, в якому він приймає участь. І це нам дало большой плюс в подготовке, потому что на сегодня все сильнейшие яхтсмены мира ведут зимнюю подготовку именно непосредственно на воде. У новому українському сезоні Андрій Гусенко встиг двічі фінішувати із сріблом національного кубка. Не пропустить спортсмен і третій етап Кубка України, який пройде з 3 до 8 липня у Києві. І вже звідти попрямує до Німеччини на чемпіонат Європи. За місяць його чекає іспит чемпіонатом світу в Естонії. Завдання – продемонструвати там якомога кращий результат, каже його тренер. А ось спортсмен про майбутні змагання ніколи не розповідає, вважає це поганою прикметою. Інтерв'ю обов'язково, але після чемпіонату Європи. Тож деталі спорт щиро вболіватимуть за дніпропетровця Андрія Гусенка та чекатимуть додому з нагородою, аби привітати та поспілкуватися. Директор департаменту фізичної культури і спорту, сім'ї та молоді облдержадміністрації Олександр Пшеничников з робочим візитом побував у спеціалізованій дитячо-юнацькій школі Олімпійського резерву номер 5 імені заслуженого тренера України Миколи Івановича Говорунова. Дніпропетровська баскетбольна здюшур відома далеко за межами України серед її вихованців. Чемпіонки Олімпійських ігор Олена Жирко і Людмила Рогожина, чемпіони Європи Микола Фесенко, Вікторія Лелека, Наталя Сільянова. І сьогодні команди з дюшор номер 5 продовжують здобувати різноманітні нагороди. У цьому році 6 команд стали чемпіонами, а 3 команди – бронзовими призерами чемпіонатів України у різних вікових групах. У найближчих планах – створення ще одного критого майданчика для юних баскетболістів. Можливості школи вже обмежені. Бажаючих дітей займатися гораздо більше, чем эта школа может вместить. Поэтому нам надо развиваться, надо расширяться, надо строить еще школы, надо строить залы. У мене це всі новини. Наступний випуск «Деталей спорт» Сергієм Теодоровичем чекайте у вівторок, 25 червня. Ми ж побачимося за тиждень. Усього найкращого.